Власне, бачимо на Херсонщині вже впритул, а вже майже червона зона. На Харківщині не знаю, чи то через вибори чи ні. Але ну так ще не до кінця певна ситуація. Країна готова. Сьогодні ми переживемо ще один локдаун. Як бачите, ви Ну, ще Одещина, і ще декілька регіонів про це якраз буквально вчора повідомляли представники їх облдержадміністрації. Країна чи готова не готова? Питання в тому, що за рахунок чого таки, будуть компенсовані бізнесу, ті. Збитки, які зараз понесуть, тому що рано чи пізно держава опиниться в червоній зоні? Тобто, в держави буде два виходи, або якось а, змінювати підходи, тобто зробити адаптивний карантин, який ніхто не збирається виконувати, а, або все ж таки дійсно відправляти м, державу і суспільство на локдаун. Але тоді виникає питання: а яким чином бізнесу м, компенсувати? Ті збитки, які він понесе, і що робити з економікою? Тому що якщо українська економіка ще раз на цього року чи наступну піде в локдаун, ну навряд чи буде ріст ВВП 5,1%, як це заплановано мінфіном, а якщо не буде росту, відповідно, як ми будемо виходити з цієї ситуації? Відповіді на це питання нам держава поки що не дає. Нам держава і не дає відповіді на питання, чому у нас такі низькі темпи вакцинації. Та нам дають соціологію, де 50, навіть трохи більше відсотка людей а, не планують вакцинуватися в принципі за жодних обставин. А, і не дають нам відповіді на питання, то от при таких соціологічних показниках яким чином ми маємо досягнути того імунітету в 70 колективного і коли що принципово важливо, вже ж дивіться, вакцини є. І ніби а, центри вакцинації розташовані вже навіть в торгівельних центрах. Вже ми там і закордонний досвід запозичили там ледь на Заправковак нас вже це є, хоча кажуть, що теж недостатньо а наскільки достатньо комунікація сьогодні? Є з суспільством в цьому питанні, і що ми будемо робити з цією вакцинацією? Ну, Ясно, дійсно, що ми не дійсно Ізраїль, дуже... але... ну, слід сказати, що відверто ми трошки запізнилися з вакцинацією. У нас темпи, які дійсно дозволяють говорити про те, що держава займається вакцинацією, вони розпочалися в середині липня. Тобто ми так от потужно вакцинуємося лише два місяці. Відповідно, у нас такі показники. Це перше. друге, дійсно провалена комунікація і не тільки державу дуже багато опозиційних політичних сил до цього долучилися. Тому що, що та ж саме ОПЗЖ, що європейська солідарність доволі довго критикувала в скажімо так в неполіткоректних виразах вакцини. І безпосередньо їх електоратом доволі так опосередковано дивиться дійсно, чи треба вакцинуватися, якщо ваш політичний лідер називає це лайном. Тобто, ну це а це подобається чи не подобається, це ж таки 20-25% населення. Те, що там є соціології, що 50%, ну я бачу в іншу соціологію, що там 26 точно за жодних умов а там 25 якщо вакцина буде, грубо говоря, під вікнами і буде дуже добре. Ну тоді вони подумають Тобто, потенціал дві третини суспільства. Вакцинуйте дві третини суспільства, і питання відпадає. Ну, за великим рахунком, тому що буде більше 50, Відповідно, там передвозом можна відзвітуватися. Але м, в нас дійсно обласні центри, великі міста, вони дійсно дуже добре покриті. Сільська місцевість трошечки гірше, так якщо то, не сказати набагато. Ну пошукайте. Послухайте кожного представника облдержадміністрації, він розкаже, що є мобільні пункти радіоднієї бабусі. Вони готові виїхати куди завгодно, але реальність не завжди співпадає з дійсністю, і не в кожному регіоні, також щоб нікого не образити. Mm -hmm. Тобто сільська місцевість трошки просідає якраз сільській місцевості, найбільші, скажімо так, скептики щодо вакцинації. Але там же і найбільша зона ризику, бо там як правило проживають люди, ті, ким 60+, так а це катається все одно яку кожного треба... вихідних зустрінуться на базарі. Безумовно